Ми все вміємо, ми все зможемо і, звичайно, переможемо. На вулиці Старокостянтинське шосе 16 приміщення комунальної власності було здано в оренду ще на початку червня, каже президент обласної федерації з бразильського джиу-джитсу Ростислав Рибак. Тобто наразі те, що ви сьогодні побачили, це той мінімум, який дає можливість працювати залу, що вже діти, батьки, дорослі можуть відвідувати цей зал. От, за нами залишається тільки прикрасити його, тобто так, зробити атмосферу більш такого місця, де можна не тільки тренуватися, а й після тренування навіть трошки відпочити. Площа приміщення 135 квадратних метрів, розділена на два зала, де одночасно можуть займатися дві великі групи спортсменів. Ділиться Ростислав Рибак. У нас, наприклад, є декілька таких сімей, які займаються майже повністю. Є такі от випадки, де двоє дітей і двоє батьків відвідують наші секції джиу-джитсу. Анастасія Кобєшева займається джиу-джитсу вже 5 років. У новому залі тренуватися краще, каже дівчина. Цей зал набагато просторніший, ніж ті. Великі вікна, можна бачиш природу. На даний момент в мене ціль поїхати на чемпіонат світу і здобути там перше місце. Ті, хто займається спортом, ті, хто займається спортом в дитячому віці, вони відповідальніші, ніж їхні ровесники. Те саме відбувається з нею. Вона стала відповідальніша і по-дорослому дивиться на життя, скажімо, чим її однокласники. До кінця року в новому залі планують обладнати тренажери, додає Ростислав Рибак. Головні тренажери для нас – це є турнік, канати і невелике обладнання для загального фізичного розвитку. Але я думаю, що це найближчим часом вже з'явиться. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.